назад поїхали. Розминаємо, ми розстрибаємо гудзички, ми застрибаємо всякі булавочки. І тоді до письма нам краще буде, на письмо він краще реагує. Знайомтесь, це Олексій, дитина-аутист. Зовні такий, як усі, ось лише світ у нього свій, інший. Нам його складно зрозуміти, так як і йому наш. Сьогодні він тішить маму своїми математичними здібностями, вправно додає і віднімає. Така картина його батькам ще зовсім недавно здавалась нереальною. Втім, уся вкладена у сина робота дала свої результати. Він почав взагалі звертати увагу на дітей. Це головне. Він почав гратися з ними, він помічає, він називає їх. У нас з'явилися друзі, якби в нас мовлення, в принципі, що в нас його раніше не було, що в нас чим далі, чим більше слів з'являється. Вони з'ясували, що дитина особлива, коли Олексієві було 3. Шок від діагнозу рідних не розслабив, а навпаки активізував у боротьбі з недугою. Він іде у звичайний садок, а з минулого вересня і у звичайну школу. Благо на Рівненщині торік відкрили так звані інклюзивні класи. У таких поряд з іншими учнями навчаються і діти з особливими потребами. Я сиджу біля нього на стільці і допомагає по мірі можливості, наприклад. Я раніше взагалі якби допомагала, концентрувала увагу на саме на завданні, а зараз я вже стараюся більше відходити, щоб він більше сам, так що я вже можу вийти з класу, Олексій сам присутній. Інклюзивні класи – це найновітніша форма допомоги особливим дітям. І хоча їх ефективність у нас в регіоні лише на стадії вивчення, світовий досвід, кажуть фахівці, позитивний. На початку цього навчального року на Рівненщині таких створили 31. Безперечно, це допоможе дитині у входженні в суспільство. І сприйняття, це допоможе кращому сприйняттю громадськістю. Таких дітей. Причини виникнення цієї хвороби і досі не вивчені. Перші ознаки можна розпізнати вже в дворічному віці. Такі дітки люблять самотність, майже не говорять і мають обмежені інтереси. Поставлений діагноз – аутизм, кажуть фахівці, має стати для батьків сигналом до дій. Особливість цього захворювання – чим раніше почати реабілітацію, тим більше шансів у дітей влаштуватись у житті. У нас використовуються більш групові способи, де таких дітей максимально соціалізують. Це також великий є успіх відносно того, що було років 20 назад. Я іду в магазин, я купую молоко. Вчителі-логопеди, реабілітологи, практичні психологи та дефектологи – це когорта фахівців, які щодня працюють над корекцією проблем малих аутистів у дитсадку для особливих дітей «Пагінець». Шукають індивідуальні підходи до кожного малюка, бо поки єдиної корекційної програми вони не мають. Такої конкретної програми у нас немає. Ми фактично виходимо з того, що ми чули, що ми бачили, і якось оце згруповуємо, з чого почати. Проходить певна корекційна робота, і зараз, впроваджуючи новітню технологію, канестерапію, ми досягаємо позитивного результату в тому, що діти спілкуються з тваринкою, діти тоді краще спілкуються один з одним. І це є для таких дітей позитивним таким результатом. Окрім пагінця, корекційну освіту і реабілітацію малі аутисти Рівного можуть здобувати ще у кількох спецзакладах – малюковому і дитбудинках та спецшколі «Особлива дитина», а ще додатково займатись у приватних студіях. Зцілення через творчість – це арт-терапія. Неймовірний спосіб аутистам віднайти себе. Навіть не віриться, що з допомогою музики, фарб, пластиліну та паперу, а ще невербального спілкування, діти починають говорити, проявляють активність і, головне, цікавість до навколишнього світу. Дитина почала більше розмовляти, більше спілкуватися з своїми однолітками. Раніше це було зовсім не так, як нам би хотілося. Діти, які приходять до нас і не розмовляють, починають говорити і дуже швидко. Можливо, тому що дуже багато співу і багато вокальної роботи. Щоправда, усе це можливо лише у Рівному. В області ситуація з корекційною освітою аутистів гірша. Відсутність реабілітаційних центрів та спеціалістів у віддалених районах приводять до того, що сім'ї залишаються з проблемою сам на сам. Не впадати у відчай і звернутися до них по допомогу пропонують психологу, медико-педагогічні консультації. Подібні є у кожному районі. Там, кажуть фахівці, проконсультують, як бути і куди рухатись, аби не запустити проблему. Адже чим раніше зрозуміти, що малюк особливий, тим легше буде відбуватись його знайомство з
цим світом і з його правилами, як поводити себе і що робити, щоб в ньому не загубитись. Ірина Веселовська, Назар Мідріган, Сергій Габрилевич та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».